Доброго дня, любі друзі! Зараз викладаю карти, будемо працювати з трьома колодами і дізнаємось, в чому ж пощастить овнам в цей коридор затемний, котрий почнеться 14 жовтня і буде тривати 2 тижні. І так, готичний оракул, в чому пощастить? В чому пощастить? Любі друзі! Карта називається «Правда». Вам треба дізнатися правду про себе. І ви її обов'язково дізнаєтесь, бо запит був, що пощастить. Тож прийміть всю правду про себе. Це відкриє вам безліч можливостей. Це не страшно. Іноді нам не подобається правда про себе. Але це запорука позитивних трансформацій. Вітаю, любі друзі! Тепер послання вам від колоди мандала в природі. В чому пощастить? Хочеш змінити своє життя? Дій в своїх інтересах. Знати правду про себе і приймати всі свої якості – це теж в ваших інтересах. Це дозволить вам потім сміливіше йти по життю. І так, в чому пощастить? Буде розквіт вас, ваших справ, ваших будь-яких намірів, любі друзі. Ну і тепер порада для вас від богинь Древньої Греції. Дивіться, випала. Випала. Про що каже карта? Приймайте благо, приймайте благо. Дивіться, тут очі у людини, але вона дивиться кудись, да? В неї ріг добробуту під носом, розумієте, людина того не бачить. Не бачить ті блага, котрі вже є. Тож, будь ласка, приймайте все з благодаруванням, щиро, відкрито, і буде вам щастя. Посил від Гестії. Створюй єдність з багатогранності, тобто об'єднайте всі свої, наприклад, якісь якості, якісь знання, якісь можливості, і буде вам щастя. До побачення, любі друзі, з повагою, Софія.